Їх не купиш ані в дорогих супермаркетах, ані на ринках. Ці ляльки особливі, народні. Вони народжуються з любові, а живуть здебільшого в музеях. А ще у скромній рівненській квартирі народної майстрині Вікторії Киселенко. Вона сама створила цю неповторну казку і багато років живе в ній. Жінка каже, що коли взяла до рук тріпаний льон, який тоді був чи не в кожній хаті рівненського Полісся, зрозуміла, це дуже благодатний творчий матеріал. Я використовую тільки натуральні матеріали. І тому вся виставка, вона витримана нібито в одному, в одній гамі, в одному стилі. І тому я думала, що чи вдасться мені розшевелити людей цим кольором. А я бачу, що людям потрібно щось спокійне і таке ніжне. Майстриня з любов'ю передає свою захопленість народною іграшкою учням школи номер 19, де вона створила на громадських засадах єдиний в Рівненській області музей народної іграшки. На виставці були представлені понад 200 експонатів особистісних творів Вікторії Киселенко, творів її учнів та частинка іграшок зі створеною нею унікального музею. Це квінтесенція її творчості. Дуже приємно бачити саме роботи з натуральними матеріалами. Я в захопленні. Роботи Вікторії Киселенко та персональна виставка майстрині під назвою «Моя душа» ще більше як 2 тижні знаходитиметься у краєзнавчому музеї Рівного. Саме тут рівняни зможуть оцінити творчість Вікторії Киселенко та отримати нові враження.